Добрый день, гости. Компания «Столер» рада приветствовать вас на нашем семинаре. Сейчас хочу поделиться с вами информацией, что мы будем вам рассказывать в течение ближайших 2 часов. Для начала компания «Столер» расскажет о своей истории, расскажет, кем мы являемся с помощью небольшого короткого видео с историей нашей компании. После этого мы поднимем более точные вопросы действия наших продуктов в условиях глобальных климатических изменений. Все мы видим вот прекрасно сейчас, как происходят климатические изменения, видим, что не характерное какое-то погодное явление для Харькова, для этого региона, что очень странная температура, и в то же время ожидаем, что будет очень низкие температуры этой зимой, и есть определенные решения от компании «Столер» по перезимовке растений, как спастись от стресса, перерождение растений. Поведут про это нас 2 спикера, это Александр Обозный и Галина Павленко. Начнем мы с Александра Обозного, но прежде посмотрим немножко про историю компании «Столер». 1935 рік. Рік народження засновника компанії Джері Столера. Жага до інновацій, наукова освіченість, прагнення бути лідером агроіндустрії – все це та багато інших факторів слугували поштовхом до створення компанії «Столер» у 1970 році. Період з 1980-х по 2000-ні роки ознаменувався швидким розвитком компанії в галузі живлення рослин. «Столер» стає першопроходцем у вивченні генетичної експресії та гормонального балансу рослин. Інноваційний підхід до вивчення дефіциту елементів живлення рослин та хелатування мікроелементів. Спеціалізація на фітогормонах, біорегуляторах та органічних інокулянтах. Далеко не повний перелік основних напрямків діяльності компанії «Столер». «Столер» сьогодні – це представництво у більше ніж 70 країнах світу, де працює 900 фахівців, серед яких 17 докторів наук. Це 48 років досвіду наукової діяльності. Це більше ніж 450 дослідницьких програм у 400 провідних університетах світу. 2015 рік – «Столер» в Україні. Компанія «Столер» покликана допомагати фермерам природним шляхом розкрити генетичний потенціал рослин. Олександр, наша доповідь буде складатися з кількох частин. На першій частині, ми розглянемо те, які стресори можуть бути, які несприятливі погодньому можуть впливати на урожайність культур. Також ми розглянемо механізми захисту рослин, як саме рослина реагує на стрес, як саме рослина захищається від дії несприятливих погодних умов. Також розглянемо те, як людина може вплинути на процес загартування рослини, допомогти їй захищатись від несприятливих умов середовища. Це схема клітинного захисту рослини від дії стресів, в даному випадку дії холодового стресу, низької температури, низької негативної температури. Вона досить складна, але я сподіваюся, що по закінченні моєї частини доповіді вона стане вам більш зрозумілою. Ми зможемо хоч трішки розібратися в тому, що стається з клітиною, що стається з рослиною при дії стресу, як вона захищається від цього. Взагалі, було б непогано з'ясувати, що таке стрес і що таке стресори. Досить простий приклад. От я порізав пальця на днях, я теж отримав стрес. Моя нервова система отримала стрес, клітини, пальця теж отримали механічні пошкодження і теж стрес. То
оця двойственність в розумінні стресу досить довго плутала уми вчених, тому до 30-х років про стрес взагалі ніхто не казав. Сельє, канадський фізіолог, в 30-х роках сформулював, що ж таке стрес і стресова реакція. То під стресом розуміють прояв будь-якої неспецифічної реакції організму на дію несприятливих зовнішніх умов, тобто стресорів. Прояв стресу дозволяє організму справлятися з цими несприятливими факторами зовнішнього середовища, в результаті чого організм набуває гомеостазу і він може переживати довгий час дію стресорів різної природи. Це саме стосовно неспецифічних стресів. Стосовно рослини, при посіві від початку до кінця росту і розвитку рослинного організму сама рослина стикається з великою кількістю стресу. Він може бути як природний, як органічний, так і неорганічної природи. Тобто біотичний, коли на рослину діє патоген або якийсь шкідник, або абіотичної природи, коли на рослину діють фактори зовнішнього середовища, тобто низька, висока температура, посуха, висока інсоляція. Це все стрес. Навіть якщо ми просто дотронемось до рослини, це теж буде стрес, тобто механічний стрес. На всі ці подразники рослина реагує. Відповідно, на початку реакції рослини в неї виробляється сигнал про цей подразник і виробляються певні неспецифічні прояви. Саме під цими неспецифічними проявами розуміється дія стресу. І, звісно, пізніше, коли стрес впізнаний рослиною, в неї виробляються більш тонкі і націлені на боротьбу з цим стресором механізми. Тут коротко можна обобщити ті стресори, які діють на рослину. Це зміна термічного режиму, зміна структури опадів. Всі ці стресори являються як наслідок глобального потепління. З ними рослина і бореться. Ну, ми маємо теж їй допомогти в цьому. Так, одним із досить таки суттєвих стресових чинників є висока температура. Її дія неоднозначна на рослину. Частково в тих регіонах України, де зволоженість достатня, підвищення температури буде сприяти кращому засвоєнню, кращому синтезу органічних речовин і, відповідно, збільшенню продуктивності. Однак, якщо зволоження недостатнє, підвищення температури буде сприяти до зниження урожайності, пригнічення росту рослин. Тобто, ви розумієте, у нас один стресор накладається на інший. Тобто, висока температура накладається на нестачу води, тобто на посуху, на зневоднення. Вони підсилюють вплив на рослину, таким чином відбувається ще більше пригнічення росту рослини. В Україні близько 30% площ знаходиться під озимими культурами. Ця культура одна із перших стикається з несприятливими факторами зовнішнього середовища. Такими факторами можуть бути переростання. Взагалі всі фактори зовнішнього середовища не пов'язані і діють сумісно на рослину. Так, переростання восени тісно пов'язане з вимерзанням взимку, тому що рослини погано загартовуються до зими. Рослини можуть вибрівати або пошкоджуватись крижаною кіркою. Ці фактори теж пов'язані між собою, бо в даному випадку на рослини буде діяти аноксія, тобто недостатня кількість кисню в рослинах. І в свою чергу ці два стресори накладаються на інший – снігова пліснява, розвиток пліснявих грибів. Як відомо, пліснєві гриби дуже стійкі до умов зовнішнього середовища. Для нормального розвитку грибів достатньо всього 10% вологи в субстраті, і їм буде дуже гарно від цього. Низька температура теж не буде негативно сприяти цим організмам розвиватися. Тому, як розуміємо,
різні стресори, вони всі пов'язані між собою і можуть накладатися один стресор на інший. Так, досить гарний приклад був в цьому році. В одному з господарств була пошкоджена кукурудза совкою. Мовби обробили інсектицидом, однак в цьому господарстві не було проведена обробка фунгіцидами. В такому разі гусінь совки відкрила доступ для великого об'єму поживних речовин для грибів. І в місцях пошкодження розвились ті гриби, які б ніколи там не з'явилися. Тобто пліснєві гриби. Пеніцил, аспергілус. Ці гриби досить швидко розповсюджуються повітрям, і в результаті цього все поле було заражене і грибом. А совка відкривала все нові і нові шляхи для проникнення грибів в рослину. Тому стресори працюють завжди в комплексі. За даними Міністерства агрополітики, втрата урожаю озимих йде з певною періодичністю. Так, раз в 3-7 років відбувається втрата 20-30% урожаю озимих. Раз в 10 років більше 50% урожаю може бути пошкоджено стресорами. Це ставалося і в 50-х, і в 60-х роках. Не так давно, в 2003 році, була дуже сильна втрата озимих, там близько 70% урожаю було пошкоджено і загинуло. В результаті чого це сталося? Через осінні зливи посіви затягнулись, і рослини не встигли сформувати нормальну кореневу систему і війти в фазу загартування до зими. В результаті цього вимерзло близько 30%. А потім в кінці зими ще і крига утворилася на полях, в результаті чого рослини ще й задихнулися. Ще 40% загинуло. Тому стресори завжди діють разом. Вони підсилюють дію один одного. А давайте розглянемо те, яким же чином несприятливі фактори умов можуть впливати на рослини. Що все починається? Ну, починається, звісно, все з впізнавання стресора і гальмування росту рослин. Це відбувається за рахунок перерозподілу ростових гормонів і накопичення інгібіторів росту. В результаті цього пригнічуються ростові процеси, знижується активність фотосинтезу, а активність дихання цей процес підвищується. Тобто рослина замість того, щоб накопичувати фотоасиміляти, тобто речовини, які в процесі фотосинтезу утворюються, вона їх витрачає. А для чого вона витрачає? Це не просто так створено. Це для того, щоб перерозподілити енергію з синтетичних процесів на захисні. Тобто, щоб рослині справитися з несприятливим умовом середовища, вона витрачає енергію, яка запасла при фотосинтезі, на дихання. А при процесі дихання утворюється якраз енергія, яка необхідна їй для захисту від цих несприятливих факторів середовища. Ми зараз розглянемо саме, яким же чином рослина буде боротися з несприятливими умовами середовища. Крім того, дуже частим явищем є пошкодження мембран. Воно може бути як дією льоду, як дією високої температури. І завжди при будь-яких стресах завжди утворюються активні форми кисню. Вільно-радикальні процеси проходять, в результаті чого рослина ще додатково отримує хімічний стрес цими активними формами кисню. Ну, тут стосовно їх ролі, вона теж двояка. Так, давайте розглянемо те, як же саме низькі негативні температури можуть вплинути на рослинний організм і на клітини. Самим розповсюдженим є механічні пошкодження клітин льодом. Тобто вода із клітин виходить в міжклітинний простір, утворюється лід, який механічно руйнує клітину і руйнує мембрани клітини. Це основний бар'єр у захисті клітини. Якщо він зруйнований, в клітину проникають будь-які збудники хвороб. Та й, в принципі, якщо мембрана зруйнована, то таку клітину вже не можна називати живою. Крім того, низька температура ще й сприяє зневодненню. Так як вода виходить в міжклітинний простір, всередині клітини залишається дуже мало води. Особливо страждають від цього трав'янисті культури. На відміну від деревних, які можуть все-таки витримувати досить сильне зневоднення, трав'янисті це зробити не можуть.
Тому в них є певні захисні механізми, щоб забезпечити своє функціонування при низьких температурах. Давайте розглянемо те, яким же чином проходить загартування клітини і рослини в цілому до низьких температур. Ну, першою стадією є стадія переходу до стану спокою. На цій стадії саме фактичної стійкості рослина не набуває, однак вона підготовлюється до захисту і підготовлюється до того, щоб йти в зиму і справлятися з низькими температурами. Стартовим ключем до цього є вкорочення довжини світлового дня. Це рослина впізнає, і в результаті цього першим в неї змінюється співвідношення ростових гормонів. Це ауксини, гібероніни і цитокініни. Кількість цих гормонів буде знижуватись, а накопичуватимуться інгібітори росту, АБК. В результаті цього гальмується ріст апікальних меристем. Це ті частини клітин, з яких потім утворюються нові пагони або нові корені. Відповідно, у рослини ці процеси будуть гальмуватися. Другою частиною загартування, це вже безпосередньо фаза загартування, відбувається вона за стійких позитивних температур близьких до нуля. На цьому етапі дуже важливе значення має саме висока інтенсивність світла. Якщо світла достатньо, в цей час рослина активно фотосинтезує, накопичує багато фотоасимілятів, тобто цукрів. Їй вони потрібні будуть для того, щоб уберегтись від низьких температур. В цій фазі інтенсивність фотосинтезу набагато вища, ніж інтенсивність дихання. Тому дуже важливо, щоб при першій фазі загартування температури були не нижче нуля, а інтенсивність світла висока. Якщо ці фактори задовольняють потреби рослини, відповідно, вона накопичує цукри, білки і ліпіди. Ці речовини потім допомагають їй справитися з низькими температурами і дією низькотемпературного стресу. І наступною фазою загартування, вона остання, є вихід води в міжклітинний простір і утворення дрібних кристалів льоду. Про дрібні кристали льоду я вам в кінці розкажу, як це утворюється. Ця фаза проходить за температур нижче нуля, близько 0,5 градусів. Це остання фаза загартування. Якщо всі фактори зовнішнього середовища задовольняють проходження фаз загартування, рослина входить в зиму, загартована і буде більш стійкою, ніж якби якийсь з факторів не був в достатній мірі наданий рослині. Трішки розглянемо те, як працює захисні механізми, захисні речовини у рослині. Найнащій потрібно фотосинтетичних асиміляторів багато, тобто цукрів. Ну там крім цукрів на самом ділі ще інші речовини діють як захисні, але розглянемо тільки цукри. Значить, при фотосинтезі кількість цукрів буде збільшуватися. Вони збільшуються у всій частині рослини, як в надземній частині, так і в підземній. Ну, звісно, більше їх все орієнтується в кореневій шийці. Це частина рослини, в якій багато меристем, апікальних меристем, які потім дадуть початок новим коренням і новій надземній частині, навіть якщо верхня буде частково втрачена. Як же працюють цукри? Дуже гарний, може й не гарний приклад. В общем, вдома у нас роблять заморозки з фруктів. Туди додають трішки цукру і це все в морозилку закидають. Ну, в ітогі виходить таке варення свіже. І такий цікавий момент я з'ясував, що якщо через десь 10 днів витягнути цей пакет з заморозкою, утворюється так, що весь ком цієї заморозки замерзає, однак по краям така густа, солодка субстанція утворюється. Це саме цукри, концентровані цукри з водою. Тобто навіть при мінус 20 градусах вода не замерзла в цьому пакеті, за рахунок того, що там є цукри. Тобто першим, звісно, замерзла чиста вода, і потім, чим більша кількість розчинних речовин у воді залишається, тим при нижчій температурі вона буде замерзати. Ну, це теж приклад для водіїв, що посипають дорогу льодом.
від льодової кірки солі, щоб збільшити концентрацію води. В такому разі вода буде замерзати при нижчій температурі. Тобто такі от кріопротектори. В такому же ключі працюють і цукри. Накопичуючись всередині клітини, вони зв'язують вільну воду, в результаті чого менша кількість води виходить в міжклітинний простір. І рослина набагато довше може функціонувати і отримувати в собі воду. Ну, також гарний приклад у сукулентів і кактусів. У них сік дуже густий, якщо може хтось розрізав, дивився, у алої там дуже густий сік. Це результат того, що там багато, по-перше, органічних речовин розчинено в цьому соку, плюс багато, велика кількість і неорганічних там солей. Всі ці речовини вкупі працюють як космопротектори, тобто речовини, які зв'язують вільну воду. Саме це відбувається при загартуванні, накопичення тих самих космопротекторів. Ну, повторюсь, крім цукру, там ще є багато таких речовин. Так от, якщо всі фази загартування пройшли нормально, то ми можемо побачити, що гарно згартовані рослини витримують досить таки низькі температури. Звісно, різні види рослин по-різному реагують на низьку температуру. І на цьому етапі дуже важлива саме робота як селекціонера, так і агронома. Селекціонер створює відповідно сорти культур під різні напрями. Інтенсивний сорт, наприклад, під інтенсивну технологію або більш пластичний. Тобто, відповідно, агроном має трішки наперед знати, які сорти йому краще використовувати. Тобто, якщо він в зоні таких різких змін погоди знаходиться, то краще, звісно, використати більш пластичний сорт. А чому? Бо селекціонер вже заложив в цей сорт можливість того, що при загартуванні в цьому сорті буде більше цукрів, в ньому буде більше захисних речовин. Відповідно, цей сорт буде краще загартовуватись до низьких температур, ніж той інтенсивний. Ну, звісно, він може не дополучити ту урожайність, яку б він мав би отримати від інтенсивного сорту, але він збереже урожай в такому разі. Так, тепер повернемось до цієї складної схеми. Давайте тепер її розглянемо більш детально. Значить, це фаза стресу і фаза пошкоджень рослин, що відбувається в незагартованих рослин. У них виходить велика кількість води в міжклітинний простір, як ми вже зрозуміли. Утворюються крупні кристали льоду, які руйнують механічну мембрану. Це вже дуже погано, практично клітина може загинути. Плюс до того, пам'ятаємо, що висока інтенсивність світла ще є. Світло нам потрібно для фотосинтезу. Ну тут є деяка нестиковка. Так як у нас вже пошкоджена клітина, плюс ще інтенсивність світла висока, починають руйнуватися хлоропласти. Взагалі хлоропласт – це органела, яка і синтезує саме цукри, всі метаболіти, які необхідні рослині для розвитку. Так от, ця органела має досить тонкі механізми роботи, і вони ламаються от першими при стресі. При високій температурі він першим зламається, при низькій температурі він теж буде ламатись першим. Там і мембрани свої, які ламаються, там ще і активні форми кисню утворюються, які добивають цей хлоропласт. Однак, якщо відбувається загартування нормально, метаболізм рослини перебудовується під ті стресори, які діють на цю рослину. Тобто рослина впізнає цей стрес, відбувається якась адекватна відповідь на такі впливи. Ну, яка відповідь може бути? Ну, перш за все, це стабілізація мембрани. Ця мембрана при низьких температурах буде більш текучою, зберігатиметься її функції більш при низьких температурах краще. Крім того, хлоропласт буде працювати трішки в іншому режимі, він буде захищений цукрами. Тут варто було б сказати, що цукри, окрім інші теж речовини, які являються осмопротекторами, вони несуть двояку функцію, та навіть потрібно. Цукри, крім того, що вони являються фотоасимілятами, тобто поживною речовиною для рослини, з неї рослина будує клітинну стінку, з неї будуються інші речовини, білки теж будуються в процесі фотосинтезу. Так от, одна функція. Друга функція – осмопротекторна. Цукри зв'язують воду, дають воді виходити. І ще одна функція – добре, гарно. Плюс у нас є активні форми кисню, які утворюються в великій кількості при стресах. Та вони і без стресів утворюються в процесі фотосинтезу.
як працюють цукри. Є цукри відновні, які ще працюють як антиоксиданти. Тобто вже три функції у цукрів, крім основної, які допомагають рослині справлятися зі стресами. І ще є така фішка маленька – утворення нуклеаторів льоду. Це речовини, це молекули, можуть бути білкової природи, які виділяються в апопласт, в міжклітинний простір. І на цих нуклеаторах льоду утворюються дрібні кристали льоду, замість того, щоб утворились крупні. Ну, гарний приклад цукрове виробництво, хто знає, там в насичений цукрами рощин додають затравку, або дрібні кристали цукру, або кристали кальцію, і на цих кристалах починають рости кристали цукру. Таким образом утворюється перший продукт в процесі цукроваріння. Щось схоже відбувається і в клітині, коли вона виділяє ці речовини, і на них починають наростати дрібні кристали льоду. Вони, звісно, механічно не можуть пошкодити мембрану. Крім того, пам'ятаємо, що у нас є цукри, ну, разом з іншими речовинами, такими як пролін, наприклад, гліцин-бетаїн, це теж осмопротекторні речовини. Вони зв'язують воду, тобто тут і води менше буде утворюватись. Крім того, вона утворюється з дрібними кристалами льоду. В такому разі рослина при низьких температурах набуває такого явища, як вітрифікація. Вона утворюється, як будто скляна стає, але в такому виді вона може досить довго зберігатися навіть при низьких від'ємних температурах. Так, добре, дякую. Тепер моя колега розповість про те, як же агроном, як же людина може вплинути на процес розвитку стійкості і допомогти рослині справлятися зі стресорами. Олександр, ви вже дізналися, можливо, трошечки згадали. Я думаю, що ви і так це чудово знали, багато інформації, яка була вам сказана про те, що відбувається із рослинами під час зимового періоду і як же ж рослини намагаються впоратися із переходом до зимового періоду самостійно. А я би хотіла загострити вашу увагу і трошечки розповісти більше про те, як же ж берегтися від цієї зимової загибелі рослин. Що ж ми можемо зробити, як ми можемо допомогти рослинам краще підготуватися до зими і пережити зимовий стан спокою, вийти в гарному стані навесні, далі сформувати високий рівень врожаю з гарними показниками якості. Давайте спочатку розберемося, в чому ж основна відмінність озимих і ярих культур, яка ж відмінність у їх догляді за цими культурами. По-перше, озимі культури, ми маємо при їх вирощуванні, маємо розуміти, що озимі культури – це наші довготривалі інвестиції, коли ми закладаємо кошти ще з осені, а отримуємо результати, отримуємо дивіденди свої в наступному сезоні. Так, ці культури мають значно вищий потенціал продуктивності, вони більш ефективні, мають вищу урожайність, кращі якісні показники, але окрім того, вони також є більш вибагливими, вони потребують більшої уваги до себе. І ми маємо розуміти, що потенціал, значний потенціал продуктивності цих культур закладається ще з осені. І саме з осені ми маємо починати доглядати за цими культурами. І тоді, коли ми з самого початку підготуємо рослини до зими, допоможемо їм перезимувати цей от складний період, коли в нас в Україні багато періодів часу, в багатьох регіонах стикаємося з цією проблемою, що зима схожа на пустелю, на зимову пустелю з відсутністю снігового покриву. І от такі періоди досить часто чередуються із теплими сонячними днями. В цей час рослини дуже стрімко втрачають вологу і можуть загинути навіть при якихось незначних скачках температури. Саме тому нам при вирощуванні озимих культур потрібно чітко планувати свої кроки і потім крок за кроком іти в напрямку високого врожаю. І далі ми зможемо отримати хороший врожай з високою якістю.
Як вже казав мій колега попередньо, що основним показником хорошої перезимівлі озимих культур є сформована сильна коренева система і накопичена достатня кількість поживних речовин. Але інколи в нас виникає ситуація, коли недостатній період часу для того, щоб сформувалася ця коренева система, або недостатня кількість поживних речовин в ґрунті буває, або ж в недоступній формі для рослин. Що ж нам тоді робити? Тоді на допомогу нам мають прийти осінні підживлення. За своєю значимістю ми їх можемо порівняти за заготівлею запасів на зиму або з використанням антифризу взимку, щоб в нас рослини просто не замерзали. В такому разі такі рослини, якщо ми проведемо осінні підживлення, вони зможуть краще запасати поживні речовини, будуть більш стійкими до несприятливих факторів зимового періоду, потім сильнішими, стійкішими вийдуть навесні, сформують кращу вегетативну масу і будуть більш стійкими як в зимовий період, так і в весняно-літній період вегетації до різного роду стресів, в тому числі і стресів навколишнього середовища. Давайте трошечки розглянемо, що відбувається з рослиною восени. От ми сіємо насінинку, вона потрапляє в ґрунт, проростає, формуються корінчики, потім вегетативна маса. І далі б з навколишнього середовища, от логічно, мали би поступити сигнал рослинці про те, що стоп, потрібно припинити свій ріст і потрібно далі вже перенаправляти оті от направлені наші, утворені наші цукри, перенаправляти їх до запасаючих органів і спокійно переходити до зимового стану спокою. Але наряду з тим, що ми інколи починаємо, особливо ріпак, сіяти раніше, ніж запрограмовані наші строки, або навпаки у нас строки посіву озимої пшениці, наприклад, переміщаються трошечки пізніше в зв'язку з якимись певними чи погодними умовами, чи з технічними якимись особливостями. Так? На рослину оцей от сигнал не поступає, і рослина перебуває в такій, так би мовити, прострації. Вона не знає, що далі робити із цими цукрами, як їй діяти далі. Перенаправляти їх до вегетативної, на ріст нових листків, на розвиток вегетативної маси і тим самим виснажувати себе, виснажувати оті от енергетичні запаси цукрів, які в неї є. Чи ж іти іншим шляхом, перенаправляти оці от утворені цукри до коріння, до органів запасання. От в такому випадку рослинам потрібно трішечки допомогти. Їм потрібно допомогти сигналізувати про те, що стоп, прийшов час, коли потрібно вже готуватися до зими, готуватися до стану спокою. І в такому разі ми вважаємо, що найкращим рішенням для таких ситуацій є препарат нітрат-балансер. На гормональному рівні цей препарат допомагає активувати всі ті механізми, природні механізми рослин, для того, щоб рослина змогла самостійно перенаправити рух цукрів від органів формування до органів накопичення, до прикореневої шийки в ріпаку, до узла кущення в зернових культур. Навіщо застосовувати ж нітрат-балансер восени і взагалі як він буде працювати в рослинах? Ну, я б порівняла дію нітрат-балансера із підготовкою маленької дитини до сну. Ви ж правда, ніколи не вкладаємо наших дітей спати голодними. Ми годуємо їх, переодягаємо, заспокоюємо їх колисковою на ніч. От схоже на це працює наш препарат. Спочатку він допомагає рослинам підготуватися, охолодитися, пройти певні стадії загартування. Потім готує наші рослинки до сну. Допомагає перенаправити оці от цукри в правильні місця, в місця накопичення. І допомогти рослині потім сигналізувати про те, що вже настає зимова пора, що потрібно переходити у стан сну. Думаю, багато у кого вже виникло запитання, як же ж працює і на які ж механізми, що саме допомагає зробити нітрат-балансер.
По-перше, цей препарат функціонує на ферментативному рівні. Він допомагає зменшити кількість шкідливих нітратів, особливо це в ріпаку, коли ми говоримо, так? І працює на діодія, спрямована на метаболізм саме ауксинів. По-друге, даний препарат активує формування і перенаправлення цукрів у рослині і пришвидшує всі процеси метаболізму в рослинах. Як же ж це нам може допомогти? От для таких культур, наприклад, як ріпак, це може регулювати надмірний вегетативний ріст восени, і що є дуже великою проблемою. Потім цей препарат допоможе нам перенаправити ті от цукри, щоб рослина добре перезимувала, перенесла ці от всі несприятливі фактори навколишнього середовища і вийшла в гарному стані в весняну вегетацію. В результаті ми отримуємо сильні рослини, які будуть далі гарно функціонувати і дадуть хороший рівень врожаю. Далі хотілося б сказати, що до складу даного препарату входять бор та молібден, проте вони в особливих формуляціях і вони функціонують не як просто мікроелементи, вони функціонують шляхом гормональної регуляції рослини. Бор, який входить до складу даного препарату, функціонує в таких напрямках, як перетворення утворених цукрів у крахмаль, працює в напрямку інгібування надмірної кількості ауксинооксидази. Це фермент, який у нас пригнічує утворення ауксинів. Ауксини – це гормони, які допомагають краще розвиватися кореневої системі. От коли ми пригнічуємо цю ауксин-оксидазу, яка ніби з'їдає наші ауксини, так? То ми допомагаємо рослині краще розвиватися кореневій системі і відкриваємо рослині оцей от потік цукрів від вегетативної маси до кореневої системи. Також основною функцією, так як бору, як будь-якого бору в інших препаратах, є допомога в тому, що він буде допомагати в формуванні більш еластичних стінок. І рослина, особливо ріпак, не буде розтріскуватися, не буде ні стебло, ні прикоренева шийка розтріскуватися, що є також надзвичайно важливим. Також бор в складі цього препарату при застосуванні його на пізніх етапах, на етапах генеративного розвитку, так буде допомагати саме проростанню пилкової трубки і самому процесу цвітіння. Молібден, який входить до складу препарату, буде працювати шляхом перетворення нітратів в більш доступні для рослин форми, більш функціонально потрібні форми для рослин. Та також буде допомагати синтезувати гормон абсцизову кислоту. Даний гормон ми ще можемо назвати гормоном сну. Саме з допомогою вироблення абсцизової кислоти ми будемо наші рослини ніби поступово вкладати в сон. Ми не будемо їх ніби обухом по голові вдаряти, як працюють хімічні препарати, так? А ми будемо поступово переводити їх в стан сну. І рослини весною самостійно, легко, гарно зможуть із цього стану вийти. Перейдемо до наступної частини нашої презентації. Питання, коли, як і головне, в яких пропорціях застосовувати даний препарат. Стосовно озимих зернових, ми рекомендуємо його застосовувати перед початком стану спокою, саме від 4 справжніх листочків. Дуже ефективним також є застосування препарату нітрат балансер після збору врожаю плодових, ягідних, винограду. Також, як я вже говорила, що ми рекомендуємо застосовувати наш препарат в програмах гібернації озимого ріпаку, саме для пригнічення надмірного вегетативного росту і для поступового введення рослин в стан, зимовий стан спокою. Окрім дії на перезимівлю, даний препарат має також дуже гарний ефект при застосуванні його на куренеплодах, безпосередньо на цукрових буряках, на підвищення якісних показників врожаю, саме підвищення цукристості. На озимих зернових, я вже сказала, що рекомендуємо застосовувати, починаючи від фази 4 справжніх листків, а за потреби, якщо ми бачимо, що рослини, склалися такі погодні умови, так що рослини все-таки не переходять в стан спокою, можна повторити дані обробки через 14 днів. На озимому ріпаку ми рекомендуємо починати від 4
листочків, дозування також може змінюватися залежно від стану розвитку рослин на даний період. Але базовою рекомендацією є застосування 2 літрів на гектар даного препарату. Щодо плодових ягідних культур, саме процес плодоношення цих культур, він завжди у нас супроводжується не тільки зупинкою вегетативного росту, а й зупинкою процесів, які відбуваються в кореневій системі. Рослини у нас починають менше поглинати поживних речовин, і це в подальшому буде сказуватися на тому, що буде гірша перезимівля і гірше відростання рослин навесні і менш рівномірне цвітіння. Саме тому в наших програмах гібернації ми рекомендуємо застосовувати нітрат-балансер, починати застосовувати саме після етапу збору врожаю. В дозуванні 2 літри на гектар. За потреби, якщо ми бачимо, що погодні умови у нас якось певним чином складаються, і на рослини все-таки продовжують вегетувати, застосування можна повторити через 14 днів також. Далі ми перейшли до найбільш цікавого, я думаю, етапу нашого семінару. Це саме де ми застосовували наш препарат, в яких дозуваннях і які ж це результати дало в реальних господарствах України та усього світу. Давайте розпочнемо з озимих зернових. На даному слайді відображені результати застосування нітрат-балансеру на озимій пшениці безпосередньо. Перше фото – це в Канаді, а друге – в Україні, в Західній Україні, саме в Тернопільській області. Результатом дії цього препарату, те, що відразу побачили клієнти, було покращення розвитку кореневої системи, краще і інтенсивніше кущення навесні і вкорочення саме стеблових міжвузлів озимої пшениці, що якраз попереджувало переростання і не було вилягання самих рослин. Тут ми можемо побачити результати застосування препарату нітрат-балансер на рослинах яблуні та на там, коренева система полуниці зображена. При внесенні 2 літрів на гектар нітрат-балансеру восени ми бачимо, що оброблені рослини раніше відновили вегетацію, сформували більшу кількість генеративних груньок та більш інтенсивно та одночасно почали цвісти навесні. При внесенні нітрат-балансеру на полуниці ми можемо побачити, що у нас оброблені рослини, ця от коренева система, бачите, в розрізі, вона більш інтенсивного кольору порівняно із зразками рослин, кореневої системи рослин, які були без обробки нашими препаратами. Це пояснює те, що просто більша кількість цукорів перенаправилася до кореневої системи оброблених рослин. В результаті потім вони краще перенесли зимовий період і раніше краще відновилися навесні. Також можна застосовувати, рекомендуємо навіть застосовувати наш препарат в програмах гібернації багаторічних трав безпосередньо люцерни. Тут можете побачити, як відреагували рослини на застосування нітрат-балансера, як вони відрізнялися, разюче відрізнялися від необроблених рослин, коли в нас коренева система була значно розвиненіша і вегетативна маса швидше почала наростати, розвиватися на оброблених рослинах. Окрім своєї основної дії на процеси, на покращення процесів перезимівлі культур, нітрат-балансер також, як я вже говорила, виявляє дію на покращення якісних показників врожаю. Безпосередньо нами були проведені польові випробування, застосування нітрат-балансеру на цукрових буряках. Вирішили подивитися, як він буде працювати на підвищення цукристості буряків. В умовах Західної України були проведені дослідження. Використовуючи даний препарат, за 2-4 тижні, там навіть до 5 тижнів до збору врожаю, дозволило підвищити рівень цукристості в буряках, ну, там, від 2-3 до 2,6, ну, близько 2,5%, можна так от сказати. Окрім дії на підвищення якісних показників, також ми рекомендуємо застосовувати нітрат-балансер на пізніх фазах, генеративних фазах рослин разом в сумі з нашими основними програмами. Використовуючи його разом із рештою програми живлення Столер на рослинах сої, дозволило
зберегти близько 46% потенціалу врожайності сої. І це попри складні погодні умови і вплив значної кількості стресових чинників. Використовуючи нітрат-балансер на рослинах, посівах ріпаку, разом із програмою підживлення стулин, забезпечило формування 36 центнерів з гектара урожайності ріпаку, що на 12,5% більше порівняно із тими ділянками. Це не чистий контроль, це ділянки, які були оброблені конкурентними продуктами. На завершення нашого семінару хотілося б сказати наступне, що нітрат-балансер дуже хороший продукт, який використовується не так би багато, як би нам хотілося. Тому ми рекомендуємо, настойчиво на російській мові, рекомендуємо застосовувати його на всіх культурах, які переносять зимовий стан спокою. Даний продукт підвищує рівень виживання рослин взимку, регулює надмірний вегетативний ріст та попереджує переростання зернових культур ріпаку. Також його можна рекомендувати для застосування на плодових, ягідних культурах, що підвищить зимостійкість, покращить розпускання бруньок навесні та підвищить інтенсивність цвітіння рослин. Окрім цієї дії, даний препарат також підвищує урожайність і якість продукції. Дякую за увагу.